Статус міста-мільйонника зберегли. Наразі в Одесі проживає 1 мільйон 17 тисяч осіб. Про це повідомила віце-мер та директор департаменту фінансів міста Світлана Бедрега. Для порівняння, 2019 року чисельність населення становила 1 мільйон 15 тисяч 615 осіб. Ці показники свідчать про покращення демографічної ситуації. Відбувається це за рахунок міграції. Кількість приїжджих істотно перевищує число тих, що виїжджають з міста. Однак остаточні висновки робити зарано, адже офіційний перепис населення нашого міста проводився більш ніж 10 років тому. Минулого року голова Одеської облдержадміністрації Сергій Гриневецький зазначив, що проведення перепису необхідне регіону у зв'язку із значними економічними та міграційними процесами. Проте проводити його досі не поспішають. Крім того, відкритим залишається питання нерівномірного розселення одеситів. Так, наприклад, офіційно у Суворовському районі проживає близько 300 тисяч людей. Однак фактично ця цифра значно більша, що ускладнює питання слаборозвиненої інфраструктури міста.